Передвиборний чорний піар продовжує захоплювати 24-й округ. Сьогодні члени окружної виборчої комісії спробували звільнити юриста, який для представників Якова Безбаха став наче кістка у горлі. Олег Каспаров виграв у суді 4 справи, які вони подали проти виборчого округу. Таким чином представники кандидата-самовисуванця вирішили послабити захист перегонів, аби у подальшому на цій дільниці було більше шансів опротестувати результати волевиявлення. Члени виборчої комісії притягнули за вуха до порядку денного питання про розірвання договору з Олегом Каспаровим. Їх аргумент – конфлікт інтересів. Адже у справах Безбах проти Крупського він представляв останнього. Я не знала, що буде черга денна така. Просто після таких, знаєте, всіх жарких на телеканалах передач і ці чорні піари, які йдуть в сторону нашого кандидата, вирішила собі, що треба бути присутній на всіх засіданнях, щоб бути в курсі всіх подій. І не знала, що буде це питання про юриста, але ж було вже сказано і головою, що згідно закону про заключення договору з юристом, це голова, заступник і секретар, підписується договір з усіх сторін. І так неможливо, що сьогодні юриста взяли, підписали договір, а на завтра він не сподобався комусь із членів комісії. Голосування у більшості членів комісії викликало нерозуміння. Ми зараз втягуємося в то, чим ми не повинні займатися. Ми повноваження заключати на председателя. Зараз нас, ви говорите, давайте голосувати. За що? За те, щоб розтягнути? Так це не наше повноваження цього діла. Лично я воздержусь від цього голосування. Вопрос в чому? Кожен має займатися своїм ділом. Я знайома з цим договором. Там не предусмотрено одностороннє розтягнення цього договору. Тому, якщо ми проголосуємо за розтягнення, на якому основі? Суди, в которых представлял нас этот юрист, все выиграны в пользу окружной избирательной комиссии. Попри абсурдність, голосування все ж таки відбувається. Хто за те, щоб розірвати договір і прийняти рішення по заключенню договору з іншим юристом, прошу голосувати. 5, 6, 7, 8, 9, 9. Хто утримався? 2. Зафіксували? Рішення не прийнято. Прийняття суперечливої постанови провалюється з тріском. Це ще одна поразка Якова Безбаха. Його представники не стримують емоцій. Ви хочете від мене отримати позитивну оцінку для цього представника? Я не вважаю, що він виграв на основі правової позиції. Він дуже р'яно відстоював його інтереси в судах. І, собственно, його появлення в суді в качестві представника избирательной комісії для мене було повною неожиданностью. І, в общем-то, я вважаю, що це совершенно неприємлемо в избирательном процесі. Олег Каспаров вважає, все, що відбувалось на засіданні 24-го округу, черговий випад Якова Безбаха проти Анатолія Крупського. І поки що ніяких конфліктів інтересів не було. Як професіональний юрист я можу представляти кого угодно. На сьогодні у мене більше 40 довіреностей від різних ліс на представлення інтересів. З моїм участям окружна избирательная комісія виграла всі суди. Конечно, такой юрист неудобен оппонентам, если они все время проигрывают. Поэтому через зависимых лиц поднят вопрос о досрочном расторжении договора с таким юристом. Я не сомневаюсь в том, что окружная избирательная комиссия сегодня разрешит этот вопрос на своем заседании согласно законодательству. Міжнародні спостерігачі, які були присутні на цьому засіданні, вирішили не коментувати ситуацію, що склалась на скандальному 24-му окрузі. Як спостерігачів в процесі за виборами, ми не коментуємо і не говоримо про наші враження. Але в результаті спочатку буде випущений попередній звіт, а потім і фінальний з усіма нашими спостереженнями. Усе, що ми дізналися, і вся інформація, яку ми зібрали. Ми спостерігаємо за правомірністю використання законодавства, а також щоб вибори проходили згідно з міжнародними стандартами. Штаб Якова Безбаха, аби дискредитувати конкурентів, уже неодноразово використовував чорний піар у ЗМІ, які підпорядковані корпорації ICTV, СТБ, Новий канал і 11-й канал Дніпропетровська. А свої програші у суді представники кандидата-самовисуванця пояснювали виключно судовим свавіллям.